Відновитися на посаді голови Рівненської обласної ради спробував сьогодні Володимир Ковальчук. Розповідає, висловлення йому недовіри третиною депутатів було зініційоване після того, як він закрив сесійне засідання і рушив до виходу. Тому вважає рішення про своє звільнення незаконним. За таким методом може голова Верховної Ради піти на обід в Верховній Раді, а прийдучи з обіду, його вже може не бути на посаді і скажуть, що вже там порубій голова Верховної Ради, чи умовно ще хтось, правильно ж? Тобто, як правильно сказав адвокат, хто перший встав, той тапки в зуб, так? По такій схемі все відбувалося, по схемі безпреділу. Адвокат Ковальчука називає кілька порушень під час звільнення свого підопічного, зокрема, порушення регламенту. Проект нормативного акту або рішення органу місцевого самоврядування не був оприлюднений не менше як за 20 днів до початку даної сесії. При цьому всі інші питання порядку денного були оприлюднені завчасно. Також вважає, було порушено процедуру таємного голосування, коли деякі депутати під час нього виступали з трибуни і цим могли заважати чи впливати на волевиявлення обласних обранців. І зрештою те, що Ковальчуку не повідомили причину звільнення та не надали можливості надати пояснення. У даному випадку мій довіритель навіть зі змісту рішення з проекту порядку денного не зрозумів, зв'язку з чим його усуває. Чи в зв'язку з тим, що він одягається не в тому магазині, чи він не такого віку, не пройшов віковий ценз. В свою чергу представник сторони відповідача Богдан Гречко переконаний, рішення про звільнення Володимира Ковальчука законне. Свою недовіру висловило більше третини депутатів, а те, що певні обласні обранці виступали біля трибуни під час таємного голосування, не є порушенням і ніяк не впливало на його перебіг. Депутатом обласної ради Файтури Богданом Михайловичем під час обговорення порядку денного пленарного засідання згаданої сесії була озвучена пропозиція 22 депутатів, що складає не менше третини депутатів загального складу Рівненської обласної ради, щодо включення до порядку денного питання про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича. Однак Ковальчук Володимир Олександрович, як головуючий на засіданні, відмовився ставити на голосування згадану пропозицію до порядку денного з мотивів невідповідності її чинному законодавству. При цьому пропозиції інших депутатів ставилися на голосування і включались до порядку денного, що підтверджується стенограмою. Ще один відповідач, представник третьої сторони у справі, а саме чинного голови Рівненської облради Олександра Корнійчука, заявив, якщо суд вирішить поновити на посаді колишнього голову Ковальчука, виникне прецедент, адже призначати і звільняти голову можуть тільки депутати, а оскільки більшість депутатів хочуть бачити в кріслі саме Корнійчука, і суд Корнійчука звільнити не може, відповідно, як вчинити з Ковальчуком, якого, можливо, відновлять на посаді, третій стороні незрозуміло. Рішення обласної ради приймаються лише з питань, внесених до порядку денного засідання. За винятком випадків, які встановлені статтею 2.13 регламенту. Саме стаття 2.13 регламенту передбачає процедурні питання, серед яких і було питання поставлене Файфорою щодо внесення до порядку денного. Зрештою, розгляд справи перенесли на 8 квітня, оскільки адвокат Володимира Ковальчука не мав можливості ознайомитися з усіма матеріалами справи. Анна Хіночок, Ілона Якимюк у ритмі подій.